Ти скажи, будь ласка, ти знаєш пісню «Королева ночі»? Якщо знаєш... Та не в цьому річ. А, Боже, не в цьому річ. Пісня сама прекрасна. Посидів, щось там побринькав, щось там заспівав отаке. Ну, таке і мертвенько ще й до того. Я не знаю, я кажу ні. Спасибо. Мертвенький. Нормальний комплімент. Артем, может, вы вольнете что-то для Оли? Вирішує! Я так розумію, що це було дякую. Аж підскакую. Добре, у тебе так, іди.